Три роки при владі. Голова Дніпропетровської обласної ради Євген Нудот підбив підсумки свого трилітнього перебування на посаді. За цей термін бюджет регіону збільшився, як і кількість інвестицій. Щороку на Дніпропетровщині відкривається у середньому два великих підприємства. Також в області успішно впроваджується програма «Доступне житло» та ціла низка соціальних проєктів. Минуло три роки з обрання депутатів до Дніпропетровської обласної ради. За цей час зроблено немало. Та головне, як вважає її керівник Євген Удод, те, що раз і назавжди вирішили проблему політичних розбіжностей. У нас є противоречий в вопросах направлення розвитку нашого регіону. Ми всі працюємо з однією ідеєю, з одною цілею. Це називається розвиття Дніпропетровщини. Завдяки злагодженій праці всього за два роки вдалося вдвічі збільшити бюджет. Таке зростання відбулося не лише за рахунок надходжень від внутрішніх зборів. Збільшилась підтримка регіону з боку держави, а також обсяг іноземних інвестицій та кількість так званих соціальних грошей. Це гранти, це незалежні фонди, це різні конкурсні програми, які до мене. Система ніхто не отримала. За останні три роки ми привлекли 137 мільйонів гривень. Значно зросла і кількість закордонних делегацій, які приїжджають на Дніпропетровщину. Раніше в область приїжджали раз в місяць нам іноземці, і ми шукали діалогу, щоб висловити своє мнение, то зараз к нам приїжджають не менше трьох іноземних делегацій в день. І ми зараз вже можемо вибирати лучшие практики, лучшие идеи, те, которые принесут пользу нашим регионам для развития. Крім того, каже Євген Удод, головна мета – зробити Дніпропетровщину цікавою не лише для українців, а й для іноземців. Задля цього створюють нові туристичні об'єкти і напрями, проводять міжнародні форуми та популяризують бренд регіону «Петриківський розпис». Зовсім недавно ми повернулися з Франції, де проводили виставку Петриковской росписи в штаб-квартире ЮНЕСКО в Париже. И хозяева этого праздника, французы, они все время повторяли одно слово «манифик». Я еще спросил, а что это значит? Они говорят, ну это великолепно, это потрясающе. Вот. И я бы очень хотел, чтобы «манифик» это было такое выражение по отношению к нашей области, чтобы она вызывала почет, уважение у інвесторів, у гостей, ну і, звісно, у нас. Олексій Андрушкевич, Олександр Олініченко. Деталі.